Ну, пташка? А глуха тетеря? Простите, не знаю. Це людей називають, які погано чують або не дочувають. Глухий, як тетеря, порівнюють. Тетеря? Ну, це щось образливе трошки. А чули глуха тетеря? Да. Про кого так можна сказати? Людина, яка не дочуває, мабуть. Це людина, яка не розуміє того, що говорить. Не розуміє то, що говорить. Тобто тетеря, ну, як пустослов'я. Тетеря, ну, типу кукушки, що ли. Да. А глуха тетеря? Глуха, значить, що глухає. Глуха кукушка. Я йти мені на знання українського язика. Я вчила український язик з 2 класу. І училась хорошо. Всіх писателів можу вам перечислити.